До дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Запоріжжі привітали усіх причетних. Святковий захід відбувся у туристичному інформаційному центрі. Дотримуються усіх карантинних норм, тож запрошених небагато. Втім, посадовці кажуть, пандемія – не обмеження для творчих людей, ба навіть виклик у їхній діяльності. У нас є і хортиця, і козацтво, нам є чим пишатися. Тому хочу побажати, щоб ці люди надалі в тому ж руслі працювали і надихали нас своєю творчістю. А міська рада завжди буде підтримувати і наразі, враховуючи те, що ми знаходимося в карантинній зоні, ми все одно хочемо, щоб був святковий настрій цим людям. Відзначали почесними грамотами за культурно-просвітницьку діяльність. Серед нагороджених – Катерина Прокоф'єва. Один із напрямків її роботи – розвиток юних талантів дитячої філармонії. Зізнається, праця повсякчас надихає. Щаслива, що відмічають роботу. Стараємось, працюємо на розвиток наших культурних закладів, бібліотек, шкіл. Сьогодні привітала бібліотеки зі святом, також нагороджувала її грамотами департаменту культури за все, що вони роблять для розвитку культури в місті Запоріжжя.